Близько 40 тисяч штрафів за порушення правил паркування з початку березня виписала контролююча інспекція у Дніпрі. За словами керівника інспекції з питань контролю за парковками, статистика порушень позитивна. З кожним місяцем порушників стає все менше. Більше водіїв навчилися користуватися паркоматами. При цьому майже половина активно платить абонементами на паркування. Є закон, перед законом всі рівні. І непосредственно була прийнята така стратегія, щоб ізначально, щоб об этом даже не розговорювати, і цього не було. Тому що, розумієте, зараз, якщо пропустити одного, то будуть всі. Задачі такої не стоїть, знаєте, тобто без розбирательств привлечь всіх. Тут самая главная задача, як наша інспекція, это, грубо говоря, навести, то есть порядок, да, уменьшить тоже количество там неправильных парковок, уменьшить этот самый, то есть привить там какую-то культуру водителей соблюдать правила дорожного движения. Вот это самая главная задача.